Народного депутата Романа Семенуху разом з головою громадської організації «Батько має право» Олександром Швецем. Шановні колеги, шановні журналісти, шановні народні депутати, саме до них я також звертаюсь з наступним нашим брифінгом. Наш брифінг стосується прийнятого в першому читанні у вівторок законопроекту 8296, який стосується посилення відповідальності по несплаті аліментів і загалом по захисту дітей. Ви знаєте, що ми подавали альтернативний законопроект, який насамперед став можливим завдяки громадській організації «Батько має право». Бо у нас дуже часто, коли беруться врегульовувати ці коло питань, які з цим пов'язані, через фактично, знаєте, такий матріархальний устрій держави, дуже часто забувають, що у нас ще є і батьки, більше того, доброчесні батьки. І тому насамперед наш альтернативний законопроект – це законопроект не лише про захист прав дітей, але прав обох батьків, як матерів, так і батьків. Хочу привернути вашу увагу насправді до страшної статистики. У нас близько більше половини українських шлюбів, сімей розлучаються. Більше того, 75% з них стається такі прикрі факти, 75% перші 5 років. Взагалі Україна має одну з найгірших статистик серед країн Європи. Тому я думаю, що регулювання цього питання давно назріло. Але наш законопроект врегульовує значно більше речей, які, на жаль, не є враховані в законопроекті основному, тому ми і реєстрували основний. Ми звертаємося сьогодні насамперед до громадськості і народних депутатів України, бо саме народним депутатам України належить вирішити, чи будуть враховані ті новели, які були в альтернативному законопроекті. Бо протягом тижня відбудеться подання правок, розгляд їх профільним комітетом. Я передбачаю, що вже наступного пленарного тижня, в четвер, відбудеться розгляд його в другому читанні, голосування в цілому. Я хотів би зупинитися на декількох важливих моментів, які дуже потрібно врегулювати в цьому законопроекті. Перше, це врегулювати порядок зустрічі з дитиною. Ви знаєте, що сьогодні часто існують перешкоди, коли одна з батьківських сторін фактично чинить перешкоди до зустрічі з другою стороною. Це тимчасово обмежується. Ми пропонуємо обмежити таким батькам, які фактично чинять перешкоди для доступу до власної дитини, просто обмежувати, наприклад, для виїзду за кордон або вживати ті чи інші штрафні санкції. Наступне. В разі, якщо один з батьків сплачував аліменти добровільно, а потім було ініційовано рішення про примусове виконання, альтернативним законопроектом ми надаємо право людині довести, що він сплачував такі аліменти. Ну, погодьтесь, дуже часто для доброчесних батьків абсолютно є більш природнім сплачувати не через фактично якусь судову процедуру, а просто зробити це добровільно. І якщо так далі стається історія між батьками, то батько має право на те, щоб довести, що він сплачував сумлінно за попередні періоди, щоб фактично не подвоювати це заднім числом. Ці норми дуже важливі, оскільки вони насправлені насамперед на захист дитини, як я вже казав. І останнє, про що мені хочеться сказати, перед тим, як передати слово колезі, це удосконалити процедури визначення розміру аліментів у суді, регулювати норму контролю за цільовим використанням аліментів. Бо давайте часто говорити і про наступну непопулярну тему, що виконуючи, причому сумлінно виконуючи обов'язки з допомоги фактично на дитину, дуже часто той з батьків, яких отримує, використовує їх не за призначенням, не за дитини, а на інші від потреби. Ми також вважаємо, що це має регулювати закон, бо якщо ми говоримо про права дитини, ці кошти мають спрямовувати саме на дитину. Я передаю слово Олександру Швецю, голові громадської організації «Батько має право», який, власне кажучи, представляє ту організацію, які зробили, напрацювали через під кров всі ті проблеми, які є, і їх методологію, їх вирішення в нашому законопроекті. Будь ласка. Доброго дня, шановні громадяни, доброго дня, народні депутати. Мене звати Олександр Швець, я голова громадської організації «Батько має право». Я хочу сьогодні говорити простими речами, як звичайний громадянин. Я батько, у мене є донька, і я свою доньку не бачу кілька років. Не бачу я тому, що держава Україна не може виконати свої рішення іменем України. От просто, щоб люди звичайні знали, що неважливо, скільки у вас буде рішень, де записано іменем України, процедури виконання рішень по участі у вихованні, чи батька, чи матері, який живе окремо, в Україні немає. Достатньо вам розлучитися, і якщо буде конфлікт, ви свою дитину не побачите. Не побачите тому, що держава Україна не виконує, власне, свою конституцію. Знаєте, про захист прав дітей в Україні говорять дуже багато. І останнім часом надійшло нові законопроекти, це добра тема. Але ми за те, щоб вирішувати питання комплексно.
Так от, які питання потрібно вирішити? Питання перше, я вам можу сказати, що потрібно врегулювати питання виконання рішень судів. У тому законопроєкті, який поданий народним депутатом Романом Семенухою з тими правками, повірте, люди добрі, що там кожна кома, кожне слово направлено на те, щоб українські люди почали просто бачити своїх дітей. Наразі ситуація виглядає наступним чином. Щоб український батько або мати, які проживають окремо, побачили свою дитину, потрібно судитись 2 роки, не бачачи свою дитину, заплатити 1000 гривень судового збору, 1000 гривень адвокатам, потім, увага, прийти до Міністерства юстиції України, заплатити 3750 гривень авансового внеску за одне побачення за життя. Тому цими правками важливими, які ми сподіваємося, що народні депутати приймуть, через тиждень кожен український батько і кожен українська мати, яка проживає окремо від дитини, точно будуть мати можливість бачити своїх дітей. Друга річ. В Україні немає процедури виконання відповідальності за невиконання рішень судів. Розумієте? Взагалі ніякої. Тобто, неважливо, скільки у вас рішень судів, відповідальності немає. Ми вводимо вперше в Україні відповідальність за невиконання рішень судів. Вважаємо, що порушення права на контакт дитини і того із батьків, хто проживає окремо, має суворо каратися. Ще одна важлива річ. Хочу, щоб почули звичайні громадяни і народні депутати, які через тиждень в оцьому сесійному залі будуть голосувати за один законопроект або розширений законопроект з правками депутата Семенухи і громадської організації «Батько має право». Увага, люди добрі, в Україні немає жодної відповідальності за невиконання батьківських обов'язків. Хочу, щоб ви, люди добрі, просто почули це. З українською дитиною можна робити що завгодно. Морити голодом, що завгодно, і за це немає жодної відповідальності. У цьому законопроєкті, який надійшов до Верховної Ради, 8296-1, вперше в Україні закладається відповідальність сувора за невиконання батьківських обов'язків. Наостанок хочу сказати, там дуже-дуже багато цікавих речей. За кожною тим параграфом, за кожною тією правкою долі сотень тисяч батьків, матерів, дідусів, бабусь. І наостанок хочу сказати такі важливі речі, які ніколи український парламент не чув. Ви, мабуть, чули останнім часом, що міністр Петренко розказує про те, що нараховані мільярди боргів нібито зі сплати аліментів, що в Україні вже є 120 тисяч постанов державних виконавців. За особливою відповідальністю зазначаю, що мінімум половина тих боргів є фейковими, а всі постанови державних виконавців забороненими є незаконними. Це найбільше порушення прав людини, яке зроблене державним органом. Наостанок поясню чому, як це насправді відбувається. Український батько, який проживає окремо, добровільно сплачує аліменти через Укрпошту, картку і все інше. Якщо ми маємо іншого з батьків, наприклад, матір, яка має виконавчий лист, вона приходить до виконавчої служби, говорить, що їй нічого не платять, і що робить державна виконавча служба? Вона відкриває виконавче провадження, рахує борг за минулий період, відразу вносить такого батька в боржники, паяє йому ці заборони, а тоді проста українська людина, наприклад, водій, їде по дорозі Київ-Харків, наприклад, везе морозиво, його зупиняють і кажуть, виходь з машини, ти боржник, ти не платник. Щоб оскаржити ці рішення, ідуть місяці, інколи роки. Тому надважливим правкою в цьому законопроєкті є те, що вперше в Україні ми врегульовуємо питання належного повідомлення боржників. Хочу сказати ще кілька слів. Я закликаю всіх громадян України відповідальних, якщо ви хочете, щоб ваші діти, ваші онуки жили в нормальній країні, ціна питання – це цей тиждень. Будь ласка, заходьте на соціальні мережі, знайдіть своїх депутатів, в округах зайдіть і попросіть підтримати ці правки. Держава дуже поспішає з простими, легкими законами. Але якщо ви докладете зусиль і якщо всі народні депутати підтримують ці правки, через тиждень система зміниться принаймні на 70%.
Будьте відповідальними перед своїми дітьми, перед своїми онуками і подаруйте своїм дітям право на щасливе дитинство. Дуже дякую. Дякую вам за інформацію.